Доброго дня, шановні учасники третьої міжнародно-практичної конференції «Професійна освіта в умовах сталого розвитку суспільства». Радий вас вітати від імені Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук та лабораторії дистанційного професійного навчання. Звати мене Кушук Олександр Богданович, та до ваш розгляд я хочу представити доповідь на тему «Технологія проєктування змісту професійного навчання кваліфікованих робітників». Хочу зазначити, що відбір та структурування змісту компетентність-орієнтованої підготовки кваліфікованих робітників є проблемою, що вимагає ґрунтовного дослідження та спрямує науковий пошук на визначення основних ключових моментів проєктування компетентність-орієнтованого змісту професійного навчання кваліфікованих робітників. Найчастіше педагогічне проєктування визначають як діяльність з вибору адекватних педагогічних рішень, ефективність яких має теоретичне та практичне підтвердження, а також детальне, послідовне та обґрунтоване їх викладення, що особлює собою поняття педагогічного проєкту. До документів, які отримуються у процесі педагогічного проєктування, на різних рівнях учені найчастіше відносять освітні стандарти, освітньо-професійні чи освітньо-наукові програми, навчальні плани, навчальні програми навчальних дисциплін, дидактичні матеріали у вигляді плану викладення навчального теми, тексту чи конспекту з теми, побудований згідно правил тексту утворення і з урахуванням вимог організації навчального процесу, що відображають зміст навчання. До цього належать підручники, навчальні посібники, практикуми, курси, тексти лекцій, конспекти лекцій, хрестоматії, альбоми, роздавальний матеріал до лекції, інструкції, методичні рекомендації та вказівки. Як було вище вказано, стандарти мають стати засобом забезпечення державних гарантій якості освіти на фундаментальному рівні. Вони повинні створювати максимальну варіативність змісту для того, щоб оперативно врахувати зміни пріоритетів на ринку праці в умовах глобалізації, що інтенсивно розвивається. Природно, висвітлення аспектів змісту навчання має бути пов'язане з проблемою стандартизації професійної освіти. Зауважимо, що сьогодні запроваджуються нові стандарти, що базуються на компетентностному підході та розробляються на основі філософії визначення вимог до фахівця. Зупинимо увагу на її ключових моментах. Загально визнано, що стандарти застосовуються для того, щоб отримати нормативний базовий рівень підготовленості особи, який уможливить її подальше володіння професійною діяльністю, регламентує необхідний рівень кваліфікації нижче, за який випускник освітньої програми не може бути атестований як фахівець. Підвищити якість компетентність-орієнтованої підготовки фахівців на основі запровадження інноваційних технологій навчання, педагогічної інтеграції, об'єктивного зовнішнього контролю на належною організацією освітнього процесу. Встановити конвертованість рівнів професійної освіти, зокрема професійно-технічної, як на вітчизняному професійному полі, так і за межами України. Забезпечити безперешкодну участь вітчизняних фахівців у міжнародному ринку праці. Доречно було би сказати, що майже в усіх європейських країнах кваліфікаційні стандарти – це вимоги і норми, які застосовуються до таких аспектів кваліфікації. Професійні стандарти – затверджені в установленому порядку вимоги до кваліфікації працівників, їх компетентності, визначаються роботодавцями і служать підґрунтям для формування професійних кваліфікацій. Професійні стандарти співвідносяться з рівнями національними та галузевих рамок кваліфікацій і групуються за галузевими ознаками. Ці нормативні документи дають відповідь на запитання, що фахівець повинен уміти виконувати на робочому місці. Освітні стандарти – це сукупність вимог до змісту та результатів освітньої діяльності закладів професійно-технічної освіти за кожним рівнем освіти в межах кожної спеціальності. Освітні стандарти дають відповідь на запитання, чого учень повинен навчитися, щоб в майбутньому бути кваліфікованим працівником. Оцінні стандарти визначають об'єкт оцінки, критерії успішності, методи оцінювання, стандарти, а також склад комісії, яка надає відповідну кваліфікацію. Оцінні стандарти дають відповідь на запитання, як ми пересвідчимось, що майбутній кваліфікований робітник отримав відповідні знання, уміння, компетентності для виконання робіт за спеціальністю.
Зауважимо, що сьогодні активно розпочато розроблення та затвердження вітчизняних стандартів професійної та професійно-технічної освіти, що базується на компетентностному підході. Саме у стандарті задекларований нормативний зміст підготовки, що корелює з переліком загальних і фахових предметних компетентностей випускника. Тому варто зупинитися на рівнях проєктування змісту освіти. Насамперед зазначимо, що серед дослідників відсутня єдність думок щодо формування змісту освіти, їх якісно-кількісних параметрів. Узагальнивши наявні підходи та враховуючи ієрархію цілей структурування змісту професійного навчання кваліфікованих робітників, пропонуємо розглядати на таких рівнях. Перший – рівень стандарту професійно-технічної освіти. Другий – рівень навчальних планів. Третій – рівень навчального модулю. І четвертий – рівень навчальної програми дисципліни. І останній – рівень індивідуальних навчальних завдань. Коротко схарактеризуємо деякі з цих. Стандарт професійно-технічної освіти за кожною спеціальністю розробляється з урахуванням пропозицій об'єднання організацій роботодавців та при наявності базується на професійних стандартах. Зауважимо, що стандарт є ключовим механізмом саморегулювання ринку праці. Це функціональний нормативний документ, що встановлює у межах конкретного виду галузі професійної діяльності вимоги до змісту та якості праці, вимоги до умов здійснюваної трудової діяльності, рівень кваліфікації працівника, вимоги до професійної освіти і навчання, необхідні для відповідної кваліфікації. Варто відзначити, що досить активно сьогодні розробляються нові стандарти за професіями, що готуються в системі професійно-технічної освіти, але поки що ця проблема ще не зовсім розв'язана. При розробленні стандартів рекомендовано використовувати професіограми, опис професій в системі вимог до знань, умінь, навичок, якостей, розумових процесів, особистості задля успішного виконання нею професійних функцій. Навчальний план. Головний нормативний документ, на підставі якого формується весь навчальний процес у професійній освіті, який визначає перелік і обсяг нормативних та вибіркових навчальних дисциплін, послідовність їх вивчення, конкретні форми проведення навчальних занять та їх обсяг, графік навчального процесу, форми і засоби здійснення поточного підсумкового контролю. На основі навчального плану закладом професійно-технічної освіти складається план на поточний навчальний рік або робочий навчальний план. Проєктування змісту навчальної дисципліни відбувається після розроблення навчального плану. Варто розглянути алгоритм проєктування змісту навчальної дисципліни, який ми пропонуємо. Зокрема, пропонується відбір і структурування змісту навчальної дисципліни робити за такими етапами. Перший – це проєктування результатів навчальної дисципліни. Друге – це компонування інформаційного поля з дисципліни. Третє – це визначення базового опорного навчального матеріалу. Це формування дидактичних одиниць навчального матеріалу. Наступне – це побудова структурно-смислової моделі навчального матеріалу. І останнє – це розробка тематичного плану вивчення дисципліни. При проєктуванні змісту навчальних дисциплін важливо визначити структуру вивчення навчальних об'єктів та явищ, таку їх послідовність, яка дозволить сформувати систему компетентності з певної наукової галузі. Дозвольте у своїй доповіді апелювати до курсу «Сільськогосподарські машини». Наприклад, при оволодінні цим курсом конструкція, робочий процес і технологічне налагодження сільськогосподарських машин слід було так структурувати зміст навчального матеріалу цієї дисципліни, щоб досягти задекларованого в освітньому стандарті результату навчання, описувати будову та пояснювати принцип дії машини і системи, вибирати робочі органи машини, визначати параметри режиму роботи гідравлічних систем та теплоенергетичних установок. У програмі цієї дисципліни передбачено вивчення 13 тем. Ми хочемо відмітити, що у змісті кожної навчальної дисципліни вартує використати такі блоки. Це основні терміни і поняття, без яких жодне положення науки неможливо зрозуміти і свідомо засвоїти. Це наукові факти, без знання яких важко збагнути закони науки, сформулювати переконання. Основні закони – це положення, принципи, що розкривають сутність явищ, які розглядає певна наукова галузь, об'єктивні зв'язки між ними. Теорії, що вміщують систему наукових знань, методи, пояснення і передбачення явищ галузі, що вивчається. Це знання про об'єкти і примети певної науки, методи пізнання, історії, її розвитку.
Зупинимо увагу на основних компонентах, принципах, критеріях добору і структурування змісту. Оволодіння соціальним досвідом передбачає набуття майбутнім фахівцем суспільних цінностей, норм, здійснення діяльності щодо елементів матеріальної та духовної культури. При цьому маємо організуватися на загально визнані елементи соціального досвіду. Це уже набуті людьми знання про природу, суспільство, техніку і способи діяльності. Досвід здійснення відомих способів діяльності, які втілюються в уміннях і навичках особистості, яка засвоїла цей досвід. Це досвід творчої, пошукової діяльності щодо розв'язання наукових проблем. Досвід відношення до світу, один до одного, система емоційної, вольової і моральної естетичної вихованості. Важливо підкреслити, що кожний елемент тут виконує свою особливу функцію у формуванні та розвитку особистості. Знання забезпечують формування картини світу, методології пізнавальної та практичної діяльності, оволодіння другим елементом досвіду сприяє набуття системи інтелектуальних і практичних умінь і навичок, забезпечує збереження культурних надбань. Засвоєння третього елементу досвіду забезпечує подальший розвиток культури, що без творчої діяльності є неможливим. Нарешті, володіння четвертим елементом регулює відповідність діяльності людини її потребам та у свою чергу розширює сферу цих потреб, систему цінностей, мотиви діяльності. На нашу думку, формування вказаних елементів соціального досвіду якби підкріплює, пояснює можливості компетентністю підходу у підготовці кваліфікованих робітників, надає освітньому процесу цілеспрямованості і системності. Крім того, вказані види змісту освіту, прийнята кваліфікація навчальних цілей дозволяють розглядати зміст підготовки кваліфікованих робітників як єдність п'яти компонентів. Відповідно, принципам та основним вимогам до проєктування навчального матеріалу визначено такі критерії добору і структурування змісту підготовки майбутніх кваліфікованих робітників. Це цілісне відображення у змісті освіти цілей і завдань формування всебічно розвиненої особистості, науковості і практичної значущості освіти, що включається до основ науки, відповідності обсягу змісту наявному часу на його опанування, відповідності складності змісту навчання реальним пізнавальним можливостям тим, хто навчається, врахування позитивного міжнародного досвіду, проєктування змісту професійно-технічної освіти, відповідність змісту освіти наявній матеріально-технічній базі закладу професійної освіти та інше. У процесі роботи нами було апробовано технологію проєктування змісту навчальної дисципліни, структура, яка подана на рисунку. Педагогічна діяльність щодо відбору та структурування змісту навчального матеріалу дисципліни поєднує 5 стадій. Аналіз умов, визначення підходів до проєктування, компонування інформаційного поля, формування бази знань, розробка перспективного тематичного плану. Та послідовно здійснюється за такими 10 етапами. Перший – це різнобічний аналіз суб'єктивних і об'єктивних факторів, джерел наявних теорій і формування змісту навчально-конкретної наукової галузі. Це етап методологічної підготовки викладача до проєктування змісту освіти. Друге – це аналіз освітньої програми, навчального плану з метою конкретизації навчальних результатів, компетентності, як цілей вивчення навчальної дисципліни. Результатом цього етапу є виокремлення перелік компетентності навчальних результатів, які мають бути визначеними цілями навчальних дисциплін. Наступне – це встановлення компонентів, рівнів змісту навчання, визначення структури, вивчення навчальних об'єктів. На цьому етапі варто визначитися зі складовими змісту та рівнями його засвоєннями. Наприклад, за нашими підходами слід розглядати когнітивний, діяльнісний, мотиваційно-цінностний, особистісний і творчий компонент в ієрархії рівнів таксономії за Бенджаміном Блумом. Визначення принципів та критеріїв відбору змісту навчання. Основним завданням цього етапу є кваліфікований вибір з усього різноманіття існуючих на сьогодні теорій, основних принципів, вимог до відбору та структурування змісту навчання з урахуванням особливостей конкретної дисципліни, що фактично є визначенням методологічного інструментарію. Різнобічний аналіз сучасної навчально-методичної та наукової літератури, оволодіння методологією та методикою вивчення дисципліни. У даному випадку наголошується, що підібрати і правильно структурувати зміст навчання дисципліни може особа, яка опанувала сучасну науково-методичну та наукову літературу.
розуміється на методології конкретної наукової галузі, володіє достатнім рівнем методичної компетентності. Складання переліку елементів змісту навчання, терміни, поняття, явища, властивості об'єкти, події, факти, приклади, статистики, цитати, аналогії, теореми, закони, причини, зв'язки, принципи. На цьому етапі викладач, орієнтуючись на цілі навчання, освітні результати, має скласти перелік елементів змісту, що пропонується до володіння. У пропонованій технології проєктування змісту ми рекомендуємо користуватися підходами Козакова, який запропонував виокремити такі групи елементів змісту. Це мова науки, аксіоматика, узагальнення співвідношення, способів дії, наприклад, для проєктування змісту навчання теми машини для обробітку ґрунту було виокремлено такі елементи змісту: обробіток ґрунту, ґрунтоодробні машини, види обробітку ґрунту, способи обробітку ґрунту, системи обробітку ґрунту, кваліфікація машин для обробітку ґрунту і так далі. Фільтрація, стиснення та виключення зайвої інформації, що прямо не пов'язана з досягненням освітніх цілей. На цьому етапі варто визначити, чи пропонований обсяг навчальної дисципліни може бути засвоєний за конкретний час. Якщо ні, тоді з усього інформаційного масиву відбирається лише та інформація, що буде сприяти досягненню поставлених навчальних цілей. За необхідності здійснюють стиснення інформації. Це процедура скорочення числа повідомлень без істотних змін їх змісту. Редагування та структурування інформації для перетворення її у зміст навчання. Цей етап передбачає процедуру редагування інформації, переструктурування фактів, доповнення реальними прикладами практики, деталізація, пояснення складних об'єктів, явищ для більш ґрунтовного засвоєння матеріалу учнями та створення структурно-логічної схеми змісту навчання певної дисципліни. Наприклад, для проєктування змісту навчальної дисципліни розробляється схема, яка розподіляє зміст дисципліни на модулі. Наступним, дев'ятим, це є визначення послідовності вивчення елементів змісту засобів матричного аналізу. Іншими методами – процедури застосування графоаналітичного методу, паттерчного аналізу змісту навчальних досягнень, досить глибоко розкрито у працях багатьох вчених. Отже, запропонована технологія проєктування змісту навчання дає відповідь на запитання, яку навчальну інформацію слід вибрати за вимогами стандартів, щоб її засвоєння забезпечило досягнення освітніх цілей компетентностей. Дякую вам за вашу увагу та до скорих зустрічей!